На базі Дюша номер 10 відкрито тимчасовий літній табір відпочинку «Олімпієць». Його відвідувачі – вихованці цієї ж спортивної школи. Всього 57 чоловік, які представляють регбійну та плавальну секції. Крім літнього тренувального процесу, на хлопців та дівчат чекає насичена розважальна програма. У нас были соревнования, первенство по общей физической подготовке, посвященное Дню защиты детей. У нас была экскурсия в станцию юного натуралиста, где мы увидели интересные экспонаты, растения, животные. Детям очень понравилось, заинтересовало очень. У нас планируется поход в кино. До послуг відвідувачів – плавальний басейн. Смачну їжу для юних спортсменів готують у їдальні 107-ї школи. Я тут вже не перший рік. Мені тут дуже весело, ми граємо. Ми тут не тільки відпочиваємо, але й тренуємося. Плаваємо в басейні, прыгаємо з вишки. Також можна вкусно покушати. З дітьми працюють досвідчені педагоги-тренери спортивної школи. Не нудьгують влітку вдома й інші спортсмени-десятки. Тхеквондисти зараз відпочивають у комунальному таборі «Старт», а 40 вихованок відділення художньої гімнастики – у Паросі, на узбережжі Чорного моря. Первая смена в Саксанском районе, работает 25 пришкольных лагерей. Это общеобразовательные школы и две спортивные школы. ДЮСШ номер 8, ДЮСШ номер 10. В этом году пришкольные лагеря, думаю, очень насыщенные спортивно-массовыми мероприятиями. Дети будут довольны. Планується, що у другій зміні у таборі «Олімпієць» відпочинуть ще 25 хлопців і дівчат. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Цей день спорт».